Соляний дім у селищі Вилок Берегівського району відомий своєю історією ще з 1700-х років. Пані Надія – історик. Жінка розповідає, що дана будівля є однією з найстаріших на Закарпатті та являється елементом стародавнього історичного маршруту «Соляний шлях». Ми тут працюємо багато років і використовуємо ці історичні приміщення для того, щоб діти формували ось своє відношення до історичного минулого. Громадськість Вілока хоче, щоб приміщення соляного складу було її власністю. Ми підтримуємо це прохання. Так як будівля представляє історичне значення для жителів селища, то після децентралізації керівництвом селищної ради було прийнято рішення відновити колишнє значення даної будівлі для Вилоцької громади, проводити там спортивні секції та історичні гуртки, а також розвивати туризм. Після децентралізації та об'єднання керівництвом селищної ради було прийнято рішення відновити колишнє значимість цієї будівлі і зробити тут спортивні клуби, секції, гуртки якісь, проводити навчання з дітьми, історичні якісь клуби, проводити різні зібрання, зробити такою, скажімо, родзинкою, туристичним центром громади. Берегівська районна рада прийняла рішення про передачу об'єкта нерухомості «Будинок солі» в комунальну власність селища. Однак із незрозумілих причин 17 червня 2021 року вона скасувала своє рішення про передачу об'єкта без будь-якої аргументації та пояснення причин. У квітні місяці депутати за ініціативою керівництва селищної ради звернулися до Берегівської районної ради з метою передачі даного будинку, даного об'єкту у власність, комунальну власність Вилоцької громади. Рішенням 104 було прийнято передати все ж таки цей об'єкт до громади, однак потім відбулися певні такі процесуальні заминки, вони там ходили на вмовляння стосовно того, що там неправильно складено рішення чи ще щось, і об'єкт не був переданий, а на наступній черговій сесії рішенням 132 скасували попереднє рішення про передачу і залишили об'єкт у власності Берегівської районної ради. Незважаючи на пряму вимогу закону, районна рада ухиляється від передачі об'єкта громаді. Це є вкрай незаконним, оскільки згідно чинного законодавства після об'єднання правонаступник районної ради зобов'язаний передавати даний об'єкт за зверненням. Як з'ясувалося пізніше, замість передачі соляного дому у власність Вилоцької громади, депутати райради вирішили продати споруду і винести її на аукціон, тим самим позбавивши Вилоцьку ТГ можливості взяти участь в програмі «Велика реставрація». За ініціативою голови Берегівської районної ради Карла Резуша була проведена зустріч по поводу соляного дому. На зустрічі брали участь всі 4 фракції, які існують у нас у селищній раді. Ми звернулися до господарського суду, де не знаємо, з якою причиною і як вони хочуть продати цей будинок від нас. Таке рішення обурило місцевих, адже це їхня історична спадщина, і вони не хочуть і не повинні її втрачати. Наразі соляний будинок – єдиний об'єкт, який районна рада відмовляється передавати громаді. Градівський район передала все у користування Берегівського району. Берегівський район мав би передати нам з 1 січня, або це не дали. Всі об'єкти, крім соляного дому, передали нам. Місцеві жителі та закарпатські туризмознавці плекають надію, що соляний дім стане одним з об'єктів культурної спадщини. Однак наразі доля будівлі невідома. Місцеві припускають, що депутатам Берегівської районної ради вигідніше продати історичний об'єкт на аукціоні, ніж передати його до Вилоцької громади. Тож яким шляхом підуть чиновники, залишається тільки спостерігати.